Сьогодні позачергове засідання виконкому Одеської міської ради за ініціативи мера нашого міста Геннадія Труханова. Одне питання – це виділення коштів на відновлення квартир, які постраждали вслід російської агресії. Є сьогодні декілька пунктів, за якими ми надаємо від міста допомогу мешканцям. Перша допомога – це на відновлення вікон та дверей після ракетних пострілів. А зараз є така державна програма «Є відновлення», і ми вже нашою комісією, міською комісією, прийняли 46 рішень по заявкам від мешканців, та найближчим часом буде видалено 1 800 000 гривень на відновлення квартир. Я вважаю, що це дуже своєчасно, і хочу сказати, якщо в Одесі мешканці наших домівок, які постраждали після російської агресії, у вас є проблеми з вікнами та дверима, та проблеми є в ваших оселях, звертайтеся до кожної районної адміністрації відповідно. Вам нададуть перелік документів, які треба заповнити, та найближчий час ви отримаєте відшкодування від бюджету нашого міста на відновлення вікон, дверей та ваших осель.